Кожна країна, звичайно, пишається своєю культурою, своїми людьми, багатством національної кухні, ну і напоями також. Адже кожен напій – це певні традиції, в певному сенсі душа народу. Тож майте на увазі, що в деяких країнах на вас можуть образитись, якщо ви відмовитесь від частування і від традиційної чарчини за знайомство. Тож ми розкажемо, яким алкогольним напоям віддають перевагу у різних країнах. Дивіться у нашій програмі. Які напої полюбляють мешканці Вануату? І що роблять кубинський ром? І як отримують шотландські віскі? Зараз вип'ю солянку. Солянка, про яку говориться людина, це опіум усіх народів Океанії. Напій з терпким смаком п'ють чоловіки. Він допомагає їм забути прикрості повсякденного життя і блаженно заснути. Років 20 тому кава пережила друге народження. Бо раніше малайзійцям не дозволялося відвідувати бари і вживати алкогольні напої. Але кава – не алкогольний напій. Я вичавлюю сік, потім проціджую, а потім його можна пити. Варто випити каву, і ти спиш, як убитий, до наступного ранку. Каву вирощують на всіх островах Вануату. Для приготування напою використовуються тільки коріння рослини. Останнім часом на каву все більше полюють, тому що відкрили її цілющі властивості. Вона діє як знеболювальний і протизапальний засіб. Жак Жульяр – доктор біології. У минулому співробітник Національного центру наукових досліджень. Він присвятив властивостям кави цілу дисертацію. Щотижня доктор купує каву у свого оптовика. Та кава відкрила людям ще далеко не всі свої властивості. Жак Жульяр, приміром, вигадав рецепт кавового тістечка. Дивіться далі, де можна дізнатися про секрети виготовлення портвейну. Порту – економічна столиця Північної Португалії. Відома усьому світові завдяки вину, яке назвали на честь міста. Підвали, де зберігається портвейн, знаходяться не в місті, а на північному березі ріки Дору, у Вілла Нова де Гая. Там він краще захищений від сонця. Ферейра – один з найстарших сортів вина, виробленого в порту. Цій марці – 250 років. Щоранку Антоніо, дегустатор, починає день виполіскуванням келихів. Так краще видно колір вина, тому що він навіть більше, ніж букет, визначає вік портвейну. Антоніо не потрібно пробувати вино, щоб сказати, скільки йому років. Це одна з характеристик червоного портвейну. Бачите, у верхній частині те, що праворуч, червоніше того, що ліворуч, у якому є відтінок жовтого. А отже, воно старіше. У своїй лабораторії Антоніо робить витончені суміші. На відміну від інших вин, щоб отримати потрібну якість, портвейни змішують. І п'ятирічному портвейну насправді не завжди 5 років. Алхіміки порту вдаються не тільки до теорії. Тільки проба палітри дозволить винести вердикт. Лише потім портвейн вироблятимуть у великих кількостях і відправлятимуть в магазини. 90% продукції призначено на експорт. Дегустатор стежить так само і за якістю бочок. На компанію працюють 5 бондарів, що наглядають за тисячами барил і чанів.
Тут з'явилася приказка, щоб зробити гарний портвейн, потрібна стара бочка. Свіже дерево змінює смак вина, тому краще полагодити бочку, ніж замінити. Багатьом з них уже 100 років. Так само використовують і стародавні міри. Пайпа, алмут, Канада. Їх позначають латинськими «П», «А» та «С». Справжній скарб тримають тут, на глибині 3 метрів. Це марочні портвейни, їх не купажують через їхню виняткову якість. Їх роблять з винограду врожаю одного року. Найстаріші пляшки датовані 1820 роком. Їх лише 40. Коли марочні портвейни розливаються по пляшках, на корку ставиться дата. Тож можете бути абсолютно впевнені, що це вино зазначеного року. Незважаючи на вражаючий каталог, у якому більше 250 сортів портвейну, настільки старих марок в ньому немає. Це підприємство займається освітою відвідувачів. Скансао, або той, хто подає портвейн, завжди готовий відповісти на ваші запитання. Альфонсо також скаже вам, що справжній портвейн не може бути молодшим за 40 років. А тепер ми розкажемо, із чого роблять кубинський ром. Як і на інші Карибські острови, сюди привозили африканців, щоб ті працювали на цукрових плантаціях. А власники-європейці користувалися отриманим від цукру прибутком, щоб створювати свої імперії. Але ряд економічних криз знизив виробництво. І колишній провідний експортер цукру у світі – Куба – тепер тільки на 5-му місці. Але цей сектор економіки залишається на острові найважливішим з погляду зайнятості. У ньому задіяні 500 000 людей. Врожай збирають із січня по квітень. Але й в інший час роботи вистачає всім. Важко повірити, що цей пейзаж, утурований сільськогосподарськими машинами, вважається світовою спадщиною. Насправді долина, як і Трінідад, майже не змінилася з 18 століття. Але головним завданням уряду є не її збереження, а збільшення врожайності і продуктивності. Інспектори навмання беруть стебла тростини. 2 кілограми – 300 грамів. Непогана вага, значить комбайнер попрацював продуктивно. Нагляд – традиція кубинського сільського господарства. Принаймні це прийде вам в голову, коли ви відвідаєте цю плантацію 19 століття. З вишки висотою 41 метр колись можна було оглядати поля і спостерігати за рабами, що належали дуже багатій родині із Нага. Кілька хатин, у яких мешкали раби, непогано збереглися з того часу. А на старому цукровому заводі можна спробувати свіжий сік, перш ніж шукати найбільш священний з кубинських напоїв – ром. Ром роблять з меласи – цукрової тростини, змішаної з водою і дріжджами. Кожного виробника рому свій секрет. Але, як і у випадку з тютюном, одні регіони більш продуктивні, ніж інші. Відвідавши цей завод і провівши дегустацію, не йдіть без пари пляшок. Цей напій, який вважають кращим на Кубі, є результатом багаторічної праці великих фахівців. А тепер ви дізнаєтесь, як отримують шотландські віскі.
Незважаючи на загальне переконання в протилежному, секрет шотландського віскі не прихований в підвалах. Він у джерелах і в річках, які протікають труф'яними болотами Шотландії. Ми на стежині віскі. Це 100-кілометрова частина дороги, яка проходить вздовж берега річки Спей у Грампіанських горах. У цьому районі зосереджена половина перегінних заводів Шотландії. Наша перша зупинка – Гленфарклас. Одна із небагатьох винокурень, які протягом 5 поколінь належали одній сім'ї. Сьогодні віскі в Шотландії – це великий бізнес. Кустарні методи його виробництва залишились в минулому. Багато великих винокурень цілком автоматизовані. Але для початку нагадаємо вам три основні інгредієнти напою. Для початку з очищеного ячменю роблять соло, тобто дають прорости і потім коптять над торфом. Потім додають воду, від якої залежить смак віскі. Ну і нарешті дріжджі. Ми знову на шосе Б9102, дорозі, яка проходить через міста, назви яких є на пляшках відомих сортів віскі. У тому числі Гленфідіх. Це перша винокурня, що відкрила свої двері для відвідувачів. Тут ви зможете прослідкувати за всім процесом від А до Я, починаючи з помолу солоду до ферментації і розливу в пляшки. Але найцікавіша його частина – це, без сумніву, подвійний перегін. Після огляду перегінних кубів, візиту в підвали і дегустації віскі – час знову відправлятися в дорогу, щоб потрапити на найстарішу винокурню Шотландії – Глентарет. На відміну від Гленфідіха, тут за екскурсію потрібно платити, але вона того варта. Наші секрети суворо охороняються, тому я не можу нічого вам сказати. Як і всюди, наприкінці екскурсії вам запропонують спробувати віскі. Але не очікуйте, що вам вдасться щось зекономити. Податок на віскі в Шотландії понад 80%. Напій такий дорогий, що краще спробувати його тут, на місці, а купувати в аеропорту або в супермаркеті вдома. Стежка віскі принадна ще й тим, що проходить через країну замків. І окрім суто історичного інтересу, ці будівлі приваблюють ще й тим, що тут ви можете справді навчитися цінувати хороше шотландське віскі. Правило номер 1. Не додавайте в нього нічого газованого, це серйозний злочин. Правило номер 2. Навчіться розрізняти ординарне, бочкове і купажоване віскі. І наостанок ви дізнаєтесь, чи можливе таке поєднання паб і монастир. Перш ніж ми підемо по колу, давайте почнемо з предка всіх пабів. Тут, у графстві Клер, у типовому селі, що виникло на початку 19 століття, знаходиться паб-магазин. Він, як і раніше, функціонує. У вогнищі горить торф, стіни вкриті сімейними фотографіями і весь день пахне яблучним пирогом у печі. Біля входу – невеликий прилавок з бакалією. Типова риса традиційного пабу. Минуле століття, і мало що змінилося. Бакалійний магазин зміняв прилавок з великим вибором супів і бутербродів, які подавали до пива в будь-яку годину дня. У вогнищі все так само горить торф, а постійні клієнти завжди готові розім'яти ноги. Для багатьох ірландських музикантів паб – краще місце для початку кар'єри, для контакту з публікою. Кожен ірландець, молодий чи старий, неодмінно, хоча б раз на день, заходить до пабу. Можливо, щоб угамувати спрагу, але найголовніше, щоб знайти ту виняткову веселість і свободу вираження таланту, які інакше задихнулися б у повсякденному житті. Новачки повинні пам'ятати, що в пабі напої подають тільки біля стійки. Не чекайте, що будете сидіти за столиком, а офіціант принесе вам пиво. До речі, похід до пабу в Ірландії – це ціла церемонія. Однак відкрити паб у серці релігійної установи досі вважається дуже сміливим кроком. Це паб, але черниці використали його як церкву і молитовню. Ще років 5 тому це була церква, і щодня тут лунали меси.
В Енісі на місці старого монастиря був побудований готель. Незважаючи на невдоволення деяких парафіян, у стінах колишньої каплиці відкрили паб «Сестра Макколі». Акустика будинку дозволяє чітко чути виконання, коли проходять концерти. І це ідеальне місце для бажаючих зосередитись. Можна навіть зустріти колишніх учениць монастирської школи, таких як Іта, у тому самому місці, куди вона колись дитиною приходила на молитву.